Які податки треба платити за інвестиції та як їх декларувати, розповім у цьому відео. Якщо ви інвестор та вам цікаво розібратися, обов'язково додивіться відео до кінця, поділюся всіма практичними порадами. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. Зараз тема інвестицій досить популярна. Багато хто інвестує як за кордон, так і в Україні. Інвестори купують ОВДП, акції компаній, корпоративні облігації, використовують такі інструменти, як Interactive Brokers або, наприклад, SK Capital. Хтось більш консервативно інвестує в нерухомість, а хтось любить криптовалюту. Будь-які інвестиції по-любому пов'язані із оподаткуванням та всіма ризиками, які суміжні з оподаткуванням. Ці всі ризики, можливості або неможливості нормально обкласти свій інвестиційний дохід є дуже важливим загалом в контексті інвестування, щоб розуміти, наскільки ви назад безпечно зможете собі повернути та обкласти податком свої інвестиції. Саме зараз я про це вам детально розповім із всіх видів інвестицій, як платити та декларувати податки. Найбільш консервативним, банальним способом інвестування є депозит. З депозиту платиться 19,5% податку на дохід, в що включено 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Наприклад, якщо ви поклали 100 тисяч на депозит, отримали 103 тисячі гривень, то з 3 тисяч гривень буде стягнуто банком автоматично 19,5% податку. Причому декларацію в такому випадку подавати вам не потрібно, тобто з точки зору податкової у вас мінімально проблем. Податки не треба платити, банк їх сплатить за вас, декларацію не треба подавати, банк задекларує все замість вас. Але тут треба, звичайно, що враховувати ризики банківської системи України, і треба розуміти, що депозити в банках в більшості застраховані до 200 тисяч гривень, але в деяких державних банках депозити застраховані і понад 200 тисяч гривень. Облігації внутрішньої державної позики, вони ж ОВДП, теж досить популярний спосіб інвестування, він є досить консервативним та безпечним. Він дає можливості не платити ніяких податків, ні військовий збір, ні податок на дохід. Але тут вже потрібно буде подавати за результатами року податкову декларацію. Декларація подається до 1 травня наступного року. Наприклад, зараз за результатами 2020 року буде якраз подаватися декларація до 1 травня 2021 року. Це буде декларація за результатами роботи з 1 січня 2020 року по 31 грудня 2020 року включно. Корпоративні облігації – це інший вид інвестицій. Він оподатковується за ставкою 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. І ці податки треба заплатити самостійно. Крім того, за ці податки потрібно подати декларацію. Якщо ви купляєте корпоративні облігації на території України, то очевидно, що ваш дохід від цих облігацій дуже легко відслідкувати по банках і не декларувати тут ці кошти не вийде. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо далі ми з вами поговоримо про податки від здачі в оренду нерухомості, також від продажу нерухомості, про податки від криптовалюти. Також поговоримо про податки від недержавних пенсійних фондів та накопичувального страхування. Податки на інвестиції від українських та закордонних акцій, в тому числі з Interactive Brokers. Податки з IPO, дорогоцінних металів, від спекуляцій валюти на Форексі. А також податки від інвестицій в кредитні P2P організації. Тому додивіться відео до кінця, а поки поставте цьому відео лайк та пишіть свої цікаві питання. Якщо буде дійсно багато цікавих питань, я зніму другу серію, де повідповідаю на ваші питання. Тепер давайте плавно перейдемо до старого консервативного способу інвестування в нерухомість. Коли ви купили якийсь об'єкт, чи комерційний, чи некомерційний, ви можете його або перепродати, або здати в оренду. Перепродати його можна двома способами. Варіант перший. Ви купили на етапі котловану і продаєте ще до етапу здачі в експлуатацію, але коли об'єкт вже готовий. В такому випадку в більшості вам не треба буде платити ніяких податків, лише певну комісію треба буде заплатити забудовнику. Якщо ви продаєте вже з правом власності, тобто по суті це у вас вже стає вторинний ринок, то в такому випадку вам потрібно буде як продавцю заплатити такі податки. 5% податок на дохід та
та 1,5% військовий збір, але ці податки можна не платити. В тому випадку, якщо об'єкт, який ви продаєте, ви ним володієте понад 3 роки, і крім того, в цьому році, в році продажу, ви не продали ніякий інший об'єкт. Саме в цих випадках податок не платиться. Крім того, якщо ви є не резидент України і інвестували в українську нерухомість, хочете її продати і володієте нею менше, ніж 3 роки, або в цьому році продавали якийсь інший об'єкт, то податок на дохід буде не 5%, а 18%. Якщо ви здаєте нерухомість в оренду, неважливо житлову чи комерційну, то тут ви можете здавати як фізична особа і як фізична особа-підприємець, або ви можете зберігати свою нерухомість на юридичній особі. Від цього податки будуть відрізнятися. Найпростіший спосіб в українських реаліях – це, звичайно, що ніде публічно не афішувати свої орендні відносини. Так багато хто робить, взяв гроші в кишеню і не заплатив ніякі податки. Це не зовсім правильно, але це в Україні зустрічається. Якщо ви чесний інвестор і хочете задекларувати свої доходи від здачі нерухомості в оренду, вам доведеться заплатити 18% податок на дохід та 1,5% військового збору і здати річну декларацію. Якщо ви здаєте нерухомість в оренду юридичним особам, від вас, напевно, ще попросять зареєструвати ФОП на третій групі. Тоді тут буде 5% податку від обороту, а також 22% ЄСВ від мінімальної заробітної плати за кожен місяць. Якщо це буде юридична особа, знову ж таки, залежно від того, чи в неї спрощена система оподаткування, чи загальна система оподаткування, податки за здачу нерухомості в оренду будуть відрізнятися. Але опцій тут є насправді досить багато. До речі, як ФОП ви можете здавати 400 квадратних метрів житлової нерухомості та 900 квадратних метрів комерційної нерухомості. До речі, також додам про нерухомість. Якщо ви купуєте нерухомість на первинному ринку, то при покупці ви в більшості нічого не платите, якщо це, наприклад, форвардний контракт, але якщо це попередній договір купівлі-продажу, то треба буде заплатити 1% пенсійного збору та 1% державного мита. Але якщо ви купляєте нерухомість вперше, житлову нерухомість, то від сплати пенсійного збору 1% ви звільняєтесь. Якщо ви покупець, який купляє на вторинному ринку нерухомість, то оцей 1% державного мита та 1% пенсійного фонду уникнути не вдасться. Крім того, всі ці податки, які платяться за нерухомість в разі її реалізації, їх майже неможливо зменшити, тому що вони вираховуються від експертної оцінки об'єкта нерухомості, а зараз ці експертні звіти фактично не зменшують вартості там майже такі, як ринкові. Якщо ви інвестуєте в недержавний пенсійний фонд, або якщо ви інвестуєте в накопичувальне страхування, то податки тут майже одинакові. Це 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Якщо ви, наприклад, від недержавного пенсійного фонду чи від фонду накопичувального страхування хочете отримати разовий великий платіж, ці податки треба оплатити. Якщо ви, наприклад, хочете періодично отримувати виплати, то податок буде платитися лише від 60% суми виплати. А якщо вам більше, ніж 70 років, то, власне, податки ви можете не платити. Крім того, ваші спадкоємці, всі ці ваші накопичення в недержавному пенсійному фонді чи в накопичувальному страхуванні можуть отримати в спадок без сплати жодних податків. Дуже важливе питання – це оподаткування акцій, а саме українських та закордонних, в тому числі активів, які ви купляєте на Interactive Brokers, чи доходу, який ви отримуєте з IPO. Як він оподатковується та які в цьому є нюанси? А з закордонними активами дуже, насправді, багато нюансів. Тут ви маєте сплачувати два види податків. Перший вид податку – у разі продажу свого активу ви сплачуєте 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. А якщо ви отримали дивіденди, то від суми дивідендів, навіть реінвестованих, ви мусите сплатити 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Це є теоретична частина. З теоретичної точки зору тут все дуже класно, просто заплатив податок і проблем нема. Ну і очевидно, що здав декларацію. Але з практичної точки зору тут починаються трошки проблеми, особливо враховуючи із закордонними активами. Справа в тому, що тоді, коли ви подаєте декларацію, ви декларуєте свої доходи, свої витрати, свої систематичні доходи в вигляді дивідендів самостійно. Податкова на основі поданої декларації має право подати до вас запит
і запитатися у вас, а звідки у вас взялися ці доходи та витрати? Можете ви пояснити? І з податкової точки зору, а саме з української податкової, правильні документи – це є документи, які ви надасте з підписом, з печаткою, якщо цей документ за кордоном, то ще й за апостилем. Саме ці документи 100% підтвердять ваші доходи, витрати і, власне, інвестиційні дивідендні прибутки. Якщо ви їх не маєте, то тут, звичайно, що починаються проблеми. На практиці популярні інвестори, наприклад, радять завірити якісь PDF-звіти брокера, який дав Interactive Brokers нотаріусам, або, наприклад, подати підписаний звіт в податкову за допомогою електронного підпису, але справа в тому, що подавши такі документи, ви ризикуєте, що ваша податкова їх не прийме, прийдеться відбиватися потім в суді, а в суді, знову ж таки, ви не знаєте, чи точно ви виграєте, тому що великої практики 100%-ної, де інвестори виграють, поки що немає. Я завжди своїм клієнтам кажу так. В таких випадках як краще діяти? Якщо у вас досить велика сума грошей, то, звичайно, що, щоб не ризикувати, а точно знати, скільки ви маєте оплатити, краще не намагатися застосувати податкову пільгу чи угоду про уникнення подвійного оподаткування, а задекларувати без неї. В такому випадку ви точно знаєте, що ви віддали, в принципі, максимальну суму податку, але податково вам точно вже нічого не донарахує, ви спокійно свій прибуток забрали, поклали і, наприклад, використовуєте там, де він вам потрібен. Якщо у вас сума доходу невелика, і ви готові ризикнути посудитися, наприклад, з податковою, це теж дуже класно, тому що треба вчити українську податкову про те, які документи треба приймати, а які не треба. І, відповідно, на невеликих сумах невеликі ризики, тому можна пробувати побадатися з податковою, і, можливо, вийде створити на свої більші суми в майбутньому хорошу практику, і потім вже з чистою душею інвестувати і отримувати свій дохід, використовуючи всі інвестиційні податки та угоду про уникнення подвійного оподаткування. Також багато хто розглядає варіант взагалі не подавати декларацію. Це можна, знову ж таки, робити на невеликих сумах, тому що на невеликих сумах вас банк не буде питати, звідки у вас ці кошти. Якщо ви отримуєте дохід систематично, крім того, отримуєте великі суми, очевидно, що рано чи пізно банк вас спитає історію ваших доходів, спитає, де ваші сплачені податки, де ваша подана декларація. Якщо ви це не доведете банку, то існує ризик, що ваш рахунок заблокують, а в гіршому випадку цю інформацію ще й донесуть в українську податкову, і вона вас почне трясти. Тому на це теж треба вважати, і це потрібно обов'язково враховувати. В Interactive Brokers є, наприклад, форма 1042S, яка показує, скільки ви сплатили в Штатах податків, але ця форма, вона, знову ж таки, є виключно електронною, ви не маєте її з підписом, з печаткою, з апостилем, і поки що не зрозуміло, як її отримати. Тому, в принципі, оцей документ навряд чи українська податкова врахує в разі якоїсь сутички з нею, тому що він не має всіх офіційних реквізитів. Якщо ви інвестуєте в дорогоцінні метали або, наприклад, спекулюєте на валюті за допомогою Форексу і отримуєте з цього дохід, то в цих випадках, власне, ці об'єкти, вони звільнені від оподаткування. Хоча в великих оборотах, знову ж таки, вас банк буде питати підтвердження ваших доходів, звідки ви взяли гроші для того, щоб в це інвестувати. Тому банку треба бути готовим надати підтвердження походження ваших доходів. Криптовалюта – це великий лакомий шматок для інвесторів. Багато хто там заробив хороші капітали. І стоїть питання, як їх правильно задекларувати. Насправді в Україні поки що криптовалюта не легалізована. Чіткої системи оподаткування для неї немає. Тут же хто собі як вирішує. Хтось платить 19,5% і здає декларацію, хтось пробує вивести на ФОПа, а треті взагалі скажуть, що криптовалюта не підлягає оподаткуванню, і це їхня позиція. Вони можуть бути праві, неправі, але так чи інакше при великих оборотах банк вас буде питати підтвердження ваших доходів. Якщо ви його не будете мати, то банк вам заблокує рахунок. І, знову ж таки, податкова зможе вас на основі цього почати трясти і вимагати від вас сплати податку. Досить поширеним і популярним способом інвестування є інвестиція в P2P-кредити. Тобто ви інвестуєте там умовний Манівео, Копіючка, кредити дешево і так далі, даєте їм гроші. Вони за комісію дають гроші в кредит фізичним особам. І, власне, коли ці кредити стягують, то виплачують вам дивіденди. На ці дивіденди теж існує 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. І за результатом подається податкова декларація про те, що ви отримали.
отримали певний дохід. Найголовніше питання, тому що насправді, що здати податкову декларацію, який податок заплатити, вже всі знають, всі обговорили, але куди заплатити цей податок? Тобто, куди платиться податок і на що він використовується? Станом на зараз ви платите два податки, військовий збір, зрозуміло, що він йде для фінансування армії, та податок на дохід фізичних осіб, тобто 18 або 9%. Цей податок, він є загальнодержавним, він йде для фінансування державного бюджету. Ці податки, що військовий збір, що податок на дохід, потрібно заплатити на рахунки вашої місцевої податкової, там, де ви прописані. Тобто маєте місце реєстрації в паспорті. Вже після того ця податкова ваша локальна перераховує кошти, які ви оплатили, туди, куди потрібно. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися з податковою декларацією, з нюансами оподаткування різних інвестиційних доходів, і воно було вам корисним. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди знаєте, як мене знайти. Контакти для запиту до мене за платними послугами є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.